Велика Британія прийняла Володимира Зеленського з небувалою гостинністю. Прем'єр-міністр порушив традицію зустрічати поважних гостей на порозі своєї резиденції. Прибув просто на злітну смугу аеропорту. Тож розмова лідерів розпочалася ще дорогою на Даунінг-стріт. У нас дуже багато питань для обговорення сьогодні, щоб зрозуміти, як краще підтримувати Україну в цій боротьбі проти Росії. Дякую Британії, дякую вашому суспільству насамперед за велику підтримку з перших днів повномасштабного вторгнення. Після зустрічі на Даунінг-стріт – виступ у парламенті. У ньому Володимир Зеленський просить Британію про бойові літаки. У нас є свобода, дайте нам крила її захистити. Напис на шоломі українського пілота, який президент подарував спікерові. Наступного дня цей вислів на перших шпальтах усіх британських газет. Я вірю, що цей символ допоможе нашій наступній коаліції, коаліції літаків. І я звертаюся до вас та до світу з простим та дуже важливими словами. Бойові літаки для України, крила для свободи. Овації та аншлаг у парламенті. Далі зустріч з королем Чарльзом III. Потім відвідини військової бази, де тренуються українські бійці. І відповідь на одне з найнагальніших для України питань. Далі тут навчатимуться наші пілоти та морпіхи. Отже, і літаки на черзі. Коли мова про надання військової допомоги в Україні, ніщо не поза розглядом. Тому що ми сповнені рішучості гарантувати, що Володимир – президент, і його люди зможуть перемогти російську агресію. Наступне місце призначення Володимира Зеленського – Париж. Його зустрічають французький президент та німецький канцлер. І тут запевнення у підтримці України аж до перемоги. Злочин агресії не можна толерувати за жодних обставин. Тим більше, якщо він скоєний такою силою, як Росія. Тому ми твердо підтримуємо Україну та налаштовані допомагати їй перемогти і відновити законні права. Спочатку цієї жахливої війни Європа та наші трансатлантичні друзі надавали Україні масштабну фінансову, гуманітарну та збройну підтримку, важку артилерію, ППО та зовсім недавно розпочали постачання бойових танків. І ми будемо продовжувати це робити стільки, скільки буде потрібно. Президент України, His Excellency Володимир Зеленський. А це вже Брюссель, Європарламент. І знову щирі аплодисменти. Промова українського президента знову про таку необхідну Україні зброю та європейські прагнення. Вперше в своїй історії Європейський Союз надає військову допомогу такого масштабу. І вперше в історії готує, я вірю, позитивну оцінку внутрішнім реформам в європейській країні, яка захищається у цій тотальній війні і одночасно воюючи модернізує свої інституції. Ми наближаємось до Євросоюзу. Євродепутати вражені. Кажуть, упевнені, що Україна має усі шанси отримати зелене світло для євроінтеграції. Мушу сказати, що це була одна з найбільш надихаючих подій, які я бачив у Європейському парламенті. Це чудово мати можливість ще раз підтвердити абсолютну солідарність Європи з народом України. Ми знаємо, що тих, хто ризикує життям на фронті, мотивує розуміння, що є шлях до членства в ЄС. Я сподіваюся, що українці скоро стануть членами Європейського Союзу. Коли я спілкуюся з українськими політиками, я бачу велику готовність до реформ, особливо з огляду на цю війну. Вони хочуть перетворити свою країну на демократичну країну, засновану на верховенстві права. На знак того, що Україну вже вважають частиною європейської сім'ї, на саміті ЄС Володимира Зеленського запросили до спільного фото з лідерами 27 країн-членів. Унікальна мить, якої ще не було в нашій історії. Зазвичай на фото лише учасники блоку. Ольга Жидецька, Світлана Чернецька, Олена Абрамович, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».